Шалом! І ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви йдете правильним шляхом. Справа в тому, що за природою ми схильні до легких шляхів. І коли ми залишені на себе і маємо можливість прийняти рішення, ми зазвичай обираємо те, що, на нашу думку, легко, те, що не буде проблематичним, не буде важким. Але це хибний погляд на речі. Нам, як учням Месії Єшуа, треба бачити, що коли ми зодягаємося в віру, в Боже Слово, письмо відкриває нам істину. І знаєте, що тоді? Ми стаємо ворогами світу. Тоді, будучи послідовниками Месії, ми виявимо, що нас ненавидітимуть, нас переслідуватимуть, і світ не схвалюватиме нас. Ми не подобатимемося йому, а він буде проти нас. Нам необхідно знати це для того, щоб молитися ефективно, щоб не дивуватися з того, з чим ми стикаємося, щоб шукати міць, витривалість та силу від Святого Духа, для того, щоб нам мати ходіння, тобто спосіб життя, бажаний Богові. І коли ви ходитимете в слухняності Богові, ви зіткнетеся з протистоянням. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 7 розділ. Євангелія від Матвія, 7 розділ. Знов-таки, ми продовжуємо вивчати відому нагірну проповідь, яку Месія дав своїм учням для того, щоб вони поводилися похвальним чином. І це має бути й нашою з вами метою. По-перше, і насамперед, я хочу жити життям, яке хвалить Бога, яке є бажаним йому і виконує його цілі. І ось ключовий момент. У цьому мета того, що він мене спас. Він пішов на хрест, пролив свою кров, помер болісною смертю для того, щоб ми були новим творивом. І не лише. Так, це чудово. Коли ми помремо, ми підемо до Небесного Царства. Так, як Месія помер за це. Це обітниця. Чудова обітниця. Основна істина нашої віри. Але зрозумійте, що є не лише результат у майбутньому, а й у сьогоденні, постійний, повсякденний результат того, що ви послідовник Месії, і це жити так, що це виконує його цілі. Отже, зауважте, що тут сказано. Євангелія від Матвія, 7 розділ. І ми продовжимо з місця, на якому зупинилися минулого тижня. Подивіться, будь ласка, 13-й вірш. Тут дані інструкції, і вони є імперативами, тобто заповідями, веліннями. Вони обов'язкові для виконання. Він каже: «Увіходьте тісними ворітьми». Приймаючи рішення, ми виявимо одне з того, що він каже. Ворота тісні, що означає, що деякі люди думатимуть так. Це не популярно. Це не те, з чим погодиться більшість людей. Так що Месія каже: «Увіходьте тісними ворітьми». Чому? Бо просторі ворота і наступні слова, і широка дорога, що веде до, і наступне слово погибелі. Зрозумійте ось що.
Коли ми читаємо письмо, то бачимо тенденцію. Мені подобається слово «дихотомія». А дихотомія – це поділ між двома речами. І часто ці речі досить різні. У письмі ми маємо світло та темряву, добро та зло, правильне та неправильне, протилежні полюси. Месія каже, є два шляхи проживання життя. І ваше життя зазнає руйнування, погибелі. Дехто з вас послухайте, бо це факт. Багато хто з вас живе, приймаючи згубні рішення. Згубні не лише в цьому світі, у цьому житті, але також вони призведуть до вічної погибелі. І ви існуватимете вічно шкодуючи. Розумієте, для декого з наших глядачів це чудова можливість принести зміну, вічну зміну, яка перетворить усе в вас. І не лише сьогодні, а й завтра, через 10 років, хоч би скільки було, доки ви маєте подих, ваше життя перетворюватиметься. І коли закінчиться земне життя, то що? Те саме. Ви переживатимете вічне перетворення. Але є, і ми це побачимо, є шлях, який веде до погибелі, а є шлях, який веде до життя з достатком, до вічного життя. Отже, читаймо ще раз. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде, тягне до погибелі». І ось що сказано далі. «І нею багато хто ходять». Більшість людей, переважна більшість людей, обере хибний шлях. Вони війдуть не тими ворітьми. 14-й вірш. «Бо тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя». І він каже, «І мало таких, що знаходять її». І дозвольте мені поділитися з вами. Ніколи не буде так, що ви просто наштовхнетеся на них. Це буде тільки в результаті об'явлення від Бога. Дозвольте знову сказати, ті, хто знаходить правильний шлях, тісні ворота, належний шлях, але важкий, вони знаходять його тільки через Божу істину. А переважна більшість людей по всьому світу не знайде правильного шляху. Вони на шляху, на дорозі, яка веде до погибелі. Пам'ятаю, коли я навчався в школі, була дуже популярна пісня за назвою «Дорога до пекла». І той, хто співав цю пісню, казав, «Я на шляху до пекла». Популярна пісня. Люди повторювали ці слова. Але ви замисліться над цим. Як це проголошувати? «Я на шляху до погибелі, до вічного руйнування, до вічної погибелі, до вічного покарання». І було популярно таке казати. Що ж це показує? Це підтверджує. Які люди обдурені? Вони на хибному шляху, на шляху до погибелі. І вони ще й співають про це. Чому? Бо вони не вірять у Бога істини, у Бога суду. Згадайте, про що ми казали кілька тижнів тому. Ми не покликані засуджувати інших. Ми не ті, хто здійснює покарання. Ні, все це зарезервовано за Богом. А Бог є Богом істини, Богом праведності, Богом благословіння. Але оскільки Він Бог усього цього, Він також і Бог, який принесе прокляття, принесе суд. Ось чому так важливо для нас із вами сприймати пропаганду серйозно. Я називаю її сатанинською пропагандою. Таке ми бачимо в світі. І дозвольте мені поділитися з вами. Більше і більше, особливо політично, більше і більше те, що політично коректно, те, чому маси людей кажуть так, в
точності проти волі Бога. Сатанинська пропаганда одержує дедалі більше поширення і стає нормою, тим, що приймає суспільство. А це матиме трагічний результат. І цей трагічний результат триватиме всю вічність. Отже, подивіться ще раз. Месія каже, що більшість людей обирають хибний шлях. Вони входять через неправильні ворота, які ведуть до погибелі, бо тісні, вузькі ворота. Розумієте? Нерідко люди кажуть мені, «Ви вузько мислите», але я це сприймаю як комплімент, бо ми й маємо мислити вузько. Світ каже, ви маєте мислити широко, бути відкритими для всього. Ні, коли ви відкриті для всього, тоді приходить ворог і займає плацдарм у вашому житті. І ось трагічна правда. Зазвичай люди дуже закриті для духовної істини, але дуже відкриті для сатанинської неправди. А такого не повинно бути. Ось чому Месія так ясно попереджає нас. Бо тісні ворота і вузька та дорога, що веде до життя. І мало таких, що знаходять її. 15-й вірш. У цьому вірші головна тема лжепророки. І я хочу знову сказати, коли ми маємо справу з сатанинською пропагандою, коли маємо справу з неправдою, з викривленням істини, у серці цього лежить неправильне пророцтво. І в міру того, як ми наближаємося до останніх часів, а це так і є, я хочу сказати це ще раз. У міру того, як ми наближаємося до останніх часів, а це так і є, відбуватиметься намноження лжепророцтва, а неправильне пророцтво виглядає потужним. Пам'ятайте це. Неправильне пророцтво виглядає потужним. Воно прийде з дивами та ознаками. Як я можу бути впевненим у цьому? Прочитайте книгу «Об'явлення». Ми знаємо, що в книзі «Об'явлення» сказано, що разом з Антихристом діє і лжепророк, і там сказано, що він зробить багато ознак. Він зробить усілякі види надприродного. І частково ці речі виглядатимуть правильними. Можливо, його слова здаватимуться досить таки добрими. Але наприкінці на нього чекає остаточна погибель. І що він за словами письма одержить? Письмо каже, що звір і антихрист, і лжепророк будуть укинені до вогняного озера, яке палає сіркою навіки, назавжди. І що вони хочуть? Вони хочуть і вас захопити туди. Ось чому це попередження Месії таке серйозне. 15-й вірш. Він каже, «стережіться». Це слово спостереження, уважності. Він буквально каже, «оберігайте себе від фальшивих пророків, що приходять, читаємо далі, що приходять до вас». Як? Вони здаються такими приємними, безвинними, такими нешкідливими, бо, як тут сказано, приходять до вас у одежі овечі. Здебільшого, коли люди бачать овечку, вони не бояться. Коли вони бачать злого на вигляд собаку або ще якусь тварину, вони можуть виправдано побоюватися. Але зазвичай овечок люди не бояться. Овечки та ягнята виглядають безвинними, милими, нешкідливими. І що ми бачимо? Ці лжепророки приходять, як вівці, за зовнішнім виглядом, але на противагу своїй зовнішності, всередині вони вовки. Я б сказав зажерливі. Тут сказано хижі. І це слово для позначення тих, хто несе загибель. Вони вовки, які несуть загибель, пожирають. 16-й вірш. По їхніх плодах
Ви пізнаєте їх. Дуже важливо. По їхніх плодах. Коли до чогось залучений Бог, це має, і не пропустіть, це має вічні наслідки. І дуже часто бувають так звані рухи Святого Духа. І ви бачите, що вони проходять із таким захватом. Вони приходять із дивами та ознаками. І я не проти див та ознак. Але нам треба серйозно сприйняти сказане тут. Дива та ознаки, так вони бувають. Але будьте обережні. Будьте насторожі. Що тут сказано? 16-й вірш. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають? Або фіги? Із будяків? Отже, вони щось роблять. Але який результат? І є те, на що нам справді треба звернути увагу. І це слово настанови. Коли діє Святий Дух, коли відбувається диво або ознака, прояв Святого Духа, це вплине на людину. Це не буде щось надприродне заради надприродного. Це принесе добрий плід. Скоро ми побачимо, що Месія каже про дерево. І що він каже? Знову подивіться 16-й вірш. «По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків?» 17-й вірш. «Так ото, родить добрі плоди, кожне дерево добре, а дерево зле, плоди родить лихі». Це неважко зрозуміти. І що таке плід? Що ж плід, пов'язаний з добрими справами? І ось ключовий момент. Як мені довідатися, добра ця справа чи ні? Яка відповідь? Божі заповіді. Добра справа – це дія у слухняності заповідям Бога. Знов-таки, я кажу це часто, бо я одержую стільки листів від людей, і вони чують або те, що хочуть чути, або чують те, що вкладає в їхній розум ворог. Я часто кажу, людина спасається благодаттю. Це дар від Бога. Спасіння не від справ, щоб ніхто не похвалявся. Але ось ключовий момент. Будучи спасенним Божою благодаттю, а як ми одержуємо доступ до Божої благодаті? Вірою. Ми розуміємо Його істину, щоб відгукуватися належним чином. Коли ми це зробили, який має бути результат? Я прийняв спасіння вірою, і це має вплинути на моє життя і змінити його. І я тепер матиму життя, яке приносить добрий плід. Це означає, що я братиму Божу істину, Його об'явлення, Його заповіді, і застосовуватиму їх до свого життя. Чому? Бо я люблю Бога і хочу слухатися Його. Це не обов'язки, а новий стан. Той, хто любить мене, буде мені слухняний. І чому ми будемо слухняні? Божому об'явленню, під керівництвом, під проводом Святого Духа, Його силою ми будемо слухняні Богові. І ось чому Месія каже, родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. 18-й вірш. Не може родить добре дерево плоду лихого, а не дерево зле плодів добрих родити. 19-й вірш. «Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та вогонь кидається». Що Месія тут каже? Ми спасаємося вірою. Але маємо ми віру? Чи ні? Буде видно з нашої поведінки. Наша поведінка не є інструментом, причиною нашого спасіння. Однак наша поведінка підтвердить, дасть свідчення, точне свідчення, чи воістину людина прийняла цей дар, відомий як євангельське послання,
єдине послання спасіння. Отже, тут немає ніякої двоєзначності. Боже Слово каже дуже-дуже ясно. Якщо людина прийняла Єшуа, долучилася до Христа, тоді її життя відображатиме і приноситиме добрий плід. А критерій тому – Божі заповіді. Вони визначають. А якщо дерево не добре, то що тоді? Месія каже, що таке дерево зрубається та вогонь укидається у вогонь суду. Це неважко зрозуміти. 20-й вірш. «Отож бо». По їхніх плодах, він знову каже, ви пізнаєте їх. 21-й вірш. Цей вірш дуже добре відомий, але часто його хибно розуміють. І дуже важливо, щоб наступні кілька віршів ми зрозуміли правильно. Зауважте, що тут сказано. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Є інше місце письма. Яка воля для тих, хто гине? Гине в своїх гріхах. Його воля й дія в тому, щоб ця людина увірувала в посланого Богом, тобто в Месію Єшуа. Світ називає його Ісусом Христом. Ісусом з Назарета. Такій людині треба увірувати в Нього. Єшуа є забезпеченням. Він є відкупителем. Він є спасителем. Отже, нам необхідно прийняти Його. І ось біблійна істина. Єшуа є забезпеченням. Він є відкупителем. Він є спасителем. Отже, нам необхідно прийняти Його. І ось біблійна істина. Коли хтось каже, «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне», якою має бути наша відповідь? Відповідь така. Ваша правда. Тільки ті, хто прийняв дар спасіння вірою, з благодаті Бога, саме вони, а не просто ті, хто каже, «Господи, Господи, увійдуть у Царство». Суди війдуть тільки ті, хто війшов у новий заповіт, вірою через євангельське послання. Але зауважте, що Месія каже тут. У 22-му вірші. «Багато хто скажуть мені того дня». Якого це того дня? Вислів «той день» стосується судного дня. Це день, коли Бог, хто? Божий Син Месія судитиме. І це той самий Єшуа, який каже і навчає. Він каже, «Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І ось проблема. Це місце письма каже зовсім не про втрату спасіння. Мова про людей, які ніколи не мали, і ми це зараз доведемо. Вони ніколи не мали спасіння. Чому? Вони не зрозуміли Євангелії. Євангелія не про те, що мені робити, щоб заробити спасіння. Це не Євангелія. Це було б порушенням усього задуму, концепції, визначення цього терміна, благодать. Це порушення істини про те, що спасіння приймається як дар. Того дару, який Месія здобув для нас. Він зробив, а ми приймаємо цей дар. Отже, відбувається ось що. Як я сказав, коли хтось каже мені, не кожен увійде до Небесного Царства, лише через те, що він просто вимовив слова «Господи, Господи». Я відповідаю правильно. Тільки той, хто прийняв благодать Бога, висповідав гріхи, попросив пробачення, попросив про милість кров'ю Месії. І тільки той, хто це зробив, може бути впевнений у своїй вічній безпеці, вічній впевненості в тому, що він буде в Божому Царстві, що він увійде туди і пробуватиме там. Але що роблять ці люди, почувши таке? Вони відразу починають казати про свої дії, про свої справи.
про те, що зробили вони. Так кажуть вони. Чи не в Твоє ім'я ми це робили? Але ось ключовий момент. Чи не для Тебе ми це робили? Чи не для Тебе? Ось що ми для Тебе зробили. Але це не Євангелія. Євангелія – це те, що Бог зробив для мене. Що Він зробив для вас. Такі люди цілком псують Євангелію. Замість того, щоб бути зосередженими на Христі, вони зосереджені на своїх справах, а не на вседостатності Христа. І коли ми хибно сприймаємо, хибно розуміємо це основне послання, зауважте, що каже Месія. Ми готові прочитати 23-й вірш. Він каже, «І їм оголошу я тоді, тим людям, які казали про те, що вони зробили. Хоча вони кажуть, ми це зробили твоїм іменем, зверніть увагу на те, що каже він. І їм оголошу я тоді. Що? Ніколи. Ні в який час не було такого. Нам треба мати ясне розуміння про точність письма. Нам необхідно вірити тому, що каже Боже Слово, а не тому, що на нашу думку має сенс, не тому, що зробили б ми, якби були Богом. Думати так нерозумно. Месія каже, «І їм оголошу я тоді». Я ніколи, ні в який час не було такого. Коли? Так буквально перекладається це слово з грецької. Не було такого, коли б я знав вас. Він каже, «Я ніколи не знав вас». І далі він каже, «Відійдіть від мене, хто чинить, і не пропустіть це слово, ті, хто роблять такі справи». Якщо ви подивитеся, аномія, що це за слово? Слово «номос» — закон, а перед ним префікс «а». Виходить слово «беззаконня», тобто ці люди проти закону. І ось ключовий момент. Коли я приймаю Божу благодать, як каже Павло, як пережив він та інші, про яких сказано в книзі «Дій», вони звертаються до Павла в Єрусалимі і кажуть йому, яка безліч. Це означає десятки і десятки тисяч. І ці люди були євреями. Ви чуєте це? Ось скільки євреїв прийняли Євангелію, і кожен з них був поборником чого? Закону. Справа ось у чому. Закон навчає нас, як любити. Ви це знали? Закон навчає нас, як любити. І тому вони були ревними в тому, щоб демонструвати любов один до одного. А ті інші люди, вони що? Що ж вони зосереджені на собі? А якщо ми зосереджені на собі, ми не любитимемо інших, ми любитимемо себе. І ось чому Месія каже таким, «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.